Олександр Грязних – ультрамарафонець, учасник та призер чемпіонату України з добового бігу у складі миколаївської команди. Альпініст, турист, мандрівник, велосипедист, рандонер. Член рандонерського велоклубу. Девіз «Усі обмеження у нас в голові». Анатолій Рожков – спортивний лікар, ультрамарафонець, багаторазовий учасник туристського пішохідного переходу «Одеська сотка», велосипедист, суперрандонер, член миколаївського рандонерського велоклубу. Доброго ранку, доброго ранку, що завітали. Ви наш такий постійний гість наших ранкових програм. З вами ми знайомимося вперше. Отож, веломарафон, його називають одним із найстаріших. Розкажіть, що це саме за веломарафон буде, щоб ми розуміли. Вам слово, хто перший розпочне? Давайте я начну. Давайте. Дело в том, что действительно самый старейший на планете веломарафон – это Париж-Брест-Париж. 1230 километров, существует более 100 лет. На преодоление дистанции дается 90 часов общего времени. Это с учетом времени на отдых, на ремонт, на технические перерывы. И вот в этом году нам выпала честь проехать этот марафон. Будет ехать с Николаевской области, из города Николаева, 4 человека. Это Александр Грязных, Александр Шумилин, Олег, ну я и Сергей Гацуляк. Сергей Гацуляк, да. И этот. Ну вже четверо. Ні, п'ятеро. П'ятеро, так? Да. Угу. Гаркуша. Гаркуша Олександр. Да. Олександр, ви кажете, вам випала честь взяти участь. Вам запропонували, чи ви самі бажання таке висловили взяти участь саме в такому марафоні? Це була моя мечта. Це мрія, Боже мій. Ось людина здійснює свою мрію, друзі. А тому тоді давайте так, коротенька історія. Ви ж брали участь у багатьох марафонах, розкажіть про них. Значить, в Ніколаєві ці веломарафони проводяться сравнительно недавно. Самый старейший участник, кто выполнил суперрандонер, это проехать всю серию Бревита 200, 300, 400, 600 километров, это был Александр Шумилин с Первомайска. Потом он подтянул нас с Сергеем Гацуляком. Через два года присоединилось еще несколько человек. И сейчас очень большое количество участников. Завтра мы едем, кстати, 600-километровый Бревит. Это Николаев-Арбатская стрелка Николаев, как раз 600 километров за 40 часов на проехать. Ого! Это завершающий привет, кстати, вот этой квалификации будет перед Париж-Брест-Париж. Ну, тут все такие бреветы, как само Париж-Брест-Париж, они ж раз на 4 роки, да? От відбуваються. Коли саме? Коли він буде проходити? 18 августа. В серпні місяці. Зараз, так розумію, триває підготовка. Ну, ви вже остаточно знаєте, що ви берете участь, чи ні? Ми навіть номера знаємо. Ух ты, какие у вас номеры? Уже есть предрегистрация. У меня 339. А у вас, Александра? Я не помню. Вы не помните. То есть это по рахунку, да? Вот оно количественно идет. Вы 339, или у вас просто номер? Всего с Украины едет 111 человек. То есть разных точек. Всего 7 тысяч мест на весь мир. Ух ты, такие цифры просто вражающие. Как подготовиться? Как вы готовитесь? Расскажите до этого веломарафона. Непосредственно бреветы – это и есть подготовка, плюс регулярный ежедневный накат по возможности, у кого как по времени получается, по выходным там велопокатушечки разные. Ребята и в Скадовске, на море, там в Парутино ездят, отдыхают, совмещают с туризмом это. Вот так вот потихоньку тренируемся. Но опять же, вот серия бреветов, она квалификационная, идет 200, 300, 400, 600. Да. И вы спрашивали, что для этого нужно. Например, Анатолий и Сергей Гацуляк для того, чтобы попасть на предрегистрацию, проезжали в конце прошлого года бревет 1000 километров. Да, потому что открывается предрегистрация зимой. Сначала для тех, кто проехал 1000, потом через 2 недели для тех, кто 600, и так доходит до 200. Например, в 2015 году там до 300-200 вроде даже очередь не доходила. А в этом году она дошла, и вот мне повезло, я со своей одной 200-кой с прошлого года зарегистрировался на нее. Это как бы тоже такое. Это пощастило вам, так? Такий щасливий випадок. А от найстаріший вік учасників, хто буде брати участь? Такі нам сьогодні просто щастить. По-перше, людина здійснює свою мрію, до якої йшла все життя. І, ну, вибачте, чоловіка можна запитати, який же ж вік? 58 років. 58 років, тобто без проблем зараховують і можна брати участь. Ніяких ви
выключен, ни для кого нет, не был? Нет, никого нет. У меня 6 лет назад я купил первый в жизни свой велосипед, был очень неподвижным человеком. Для меня пробежать было 100 метров большая проблема. Угу. Избыточный вес. Я мені не дуже віриться в те, що ви зараз розповідаєте. Ну, да, можна любому чоловіку міста Ніколаєва, абсолютно будь-якому чоловіку, обратитися на спортивно-фізкультурний диспансер, угу. дадуть рекомендації, і будемо раді бачити його здоровим, бодрим, проходящим мимо аптек. Тобто я зрозуміла, Олександр, що може будь-хто до вас звернутися, і ви усім допоможете. Абсолютно будь-який чоловік. Так. Я знаю, що ви теж повернулися нещодавно з нагородами, зокрема 2 червня. Розкажіть ще про цю історію, Олександр. Ездил в Кишинев, то есть столица Молдавии, на чемпионат открытый, у них там был по суточному бегу. Представлял Украину, Николаевскую область. И наконец-то у меня получилось, я набегал там 177 километров за сутки и второе место занял в возрастной категории и в абсолюте одновременно. Угу. Ми вас теж вітаємо з цими нагородами. Наскільки ви активні, усюди встигаєте отримувати нагороди, це просто дивовижа. Що ще от вам необхідно для того, щоб взяти участь у цьому бреветі? Велосипед, зрозуміло, гарну фізичну підготовку, але ж це не цим єдине. Може щось ще потрібно? Для того, щоб взяти участь. Ну так, да, фінансова составляюча, чим ми зараз займаємося, да, Анатолій зараз розкаже по поводу поиска спонсора. Да, тобто участь не безкоштовна в такого роду, навіть якщо да, у вас багато досягнень. Це дуже дорогое. Угу. Очень дорогое. Удовольствие, да. Вот это, да. І робота, і задоволення, так? Да. Ну, це спосіб побачити світ. І дійсно ми хотіли б знайти спонсора, который готов был бы спонсировать нашу поездку на это событие. Ну, я так розумію, ви перші, хто з Миколаєва бере участь у такому найстрішому. Да. Тобто до цього з до нас ще нікого не було. З Миколаєва ніхто не їздив, мероприятие раз в 4 роки. Сейсона був один на предыдущем. Один рандонер тоже, да, он нашелся спонсор. То есть надо люди, которые смогут помочь совершить, так сказать, мечту и организовать это мероприятие. Оно достаточно затратное, действительно. То есть это топливо. Там в обе стороны нам получается ехать там 5300 километров практически. Плюс дорожные, дорожно-транспортные затраты, плюс еда. Ну, їда – це ладно. Ну, як це? Ви так кажете, їжа – це ладно. Треба ж харчуватися, щоб сили були. Ми дуже скромно питаємося, тому… До речі, як? От розкажіть, будь ласка, як ви харчуєтесь під час своїх бревень? Ну, м'ясо ми не їдимо. А що? Ну, в основному овочі. Фрукти, овочі, так. Ну, так, слухайте, у вас такий маршрут, я думаю, що не очами єдиними тут не відбутися. Ну, тут діло в тому, що у нас хороший уровень тренированности, и есть такой показатель, как, допустим, частота пульса средняя. Угу. Мы не выходим за пределы, когда необходимо пополнять запасы углеводов. Угу. Тобто варто часно зупинитись, правильно я розумію? Ні, ми просто вже доставили тренування, що навіть легко і просто можемо на небольшому кількості їди проїхати будь-яке кількість кілометрів. Це супер, ну це дійсно, це от варто довго йти. А от знаєте, от, коли до чогось готуєшся, чогось боїшся найбільше, да? От, наприклад, перед тим самим ефіром, перед участю в конкурсі, чого ви боїтеся найбільше? Давайте, Олександр, ви і потім ви, Анатолій. Іменно непосередньо. От саме про це, да, в цьому бреветі, чого боїтеся? Наверное, технических каких-то моментов, то есть, в принципе, дорога там хорошая, но, опять же, это все в духе самопревосхождения. Угу. Ты сам должен справляться с погодой. Там подъемы, действительно, я такую дистанцию никогда не ездил, я вот 600 километров, завтра с ребятами первый раз езжу. Анатолий, вот, например, опять же, про дух самопревосхождения. Анатолий ехал 1000 киевскую, у него в каретке подшипник разлетелся, то есть он на одном подшипнике проехал 1000 километров. Слушай, как-то бы налаштувати, да, вот себе, это же залежит ведь все. Не знаешь, проедешь или не проедешь. И вот именно момент технических сходов и физическая подготовка. Вот морально я уже как бы на 600 готов, 1200 я еще не знаю, что это будет, да. Ты еще не готовый, а как же подготовиться? И набор высоты там хороший. Ну вот и готовимся, ну, и едем потихоньку. Ну вот как, например, кто-то хочет 200 подолати и ему складно, вот дайте свои фаховые порады. Как-то потихонечку ездить, да. А морально на как? Ездить и готовиться к этому надо проехать первые 20 километров, 50, 100, потихонечку наращивать. Я думал 400 много, я уже проехал 400, сейчас я вот готов 600. Если я проеду 600, я уже, ну, буду знать, что меня ждет дальше. Угу. И набор высоты, опять же,
Так, Анатолий, что вы скажете? Ну, то же самое. У меня 6 лет назад была мечта доехать до Шевченкова на велосипеде 20 километров. Угу. И здійснилась вона, так? Да, я чувствовал себя как человеком, который вышел от этой космоса. Мені так подобається, ви так легко кажете, була мрія, фух, і здійснилася. А ви якось контактуєте з тими учасниками, хто вже зареєструвався? Ми знаємо всіх. Так? А ви якось спілкуєтеся, обговорюєте? Да, у нас є соціальні сети, в яких ми... Николаев, кстати, очень развиты социальные сети, где участники общаются. Вот Вилла Ника, это Вайбер, да, есть очень такой содержательный, интересный чат. Более 200 участников, да, то есть и в Телеграме, и в Вайбере пару чатов есть, постоянно какие-то на пикник ездим, да, велопокатушечки интересные, то есть достаточно развито. Велосипед — это вообще способ не только преодолевания дистанции, но и коммуникации. Находятся люди общие по духу. Так, а от під час цього бревету ви комунікуєте, допомагаєте одне одному чи ні? Обов'язково. Якщо щось трапляється, нас інший учасник зупиняється і допомагає, так? Скажу навіть більше. Ось Сергій Гацуляк, це председатель нашого велоклубу, я з ним проїхав всі бревети, починаючи з самого першого, ми тоді дуже гордилися тим, що проїхали 200 кілометрів. Ну, ми, мабуть, вместе проїхали більше 20-30 тисяч кілометрів по дорогам України. И вот у него есть хорошая привычка, если он видит, что кто-то имеет затруднение, допустим, автомобиль какой-то поломался, ливень, ночь, он останавливается, начинает помогать, и до тех пор, пока не исправит, хотя это время тикает, оно против нас. Ну, все, їдемо далі. Вам дуже швидко летить час. Ці велосипеди, на яких ви тренуєтесь, ви ними на бревет поїдете чи ні? Чи це окремий? Да. Той самий буде? Той самий. Тобто все вже готове, морально готові, транспорт готовий, єдине, що фінансова складова, да? І в серпні місяці ви відправляєтеся на бревет. Ми будемо відслідковувати, я запевняю, що це ще не остання зустріч у нас з вами. Вже ближче до самої події ми теж хочемо зустрітися з вами, налаштувати вас. Я вам щиро дякую, бажаю вам успіху, а вам, глядачі, бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися так само, як у наших героїв. Захотіли, зібралися, поїхали, все у них виходить, зараз будуть брати участь в одному із най... І ще можна? Так, секунд, да, можна. Діло в тому, що хотілося б обратитися до водителям Ніколаївщини. От є такий прекрасний значок, називається «Полтора метра поваги или уваження». Так. Надо об'їжджати велосипедиста, чим далі, тим краще. Це велика просьба. Даруйте мені, його буду ще показувати протягом ефіру. Олександр Грязних, Анатолій Рожков були у нас в гостях.